Нині євангельська тема інтересна і строга. Сьогодні в Євангелії сообщається, як сатана вийшов в Іуду, і він прийняв рішення предати Ісуса. Нам треба пам'ятати сам механізм. Сатана не входить у чоловіка без його согласія. Сатана не може взяти за руку, за ногу та потягнути чоловіка на гріх. Сатана може через ущелину, через нерозкаяний гріх, через розслабленість, через потерю віри войти у душу чоловіка, як у пустий двір. І от коли вийшов сатана в душу Юди, він наповнився духом предательства. Треба пам'ятати все, що предатель, чоловік, це буде либо чоловік, предавши жену, сім'ю, дітей, предатель друзів, предатель якоїсь ідеї, або предатель держави. Всегда перед тим происходить духовне падіння. Ми не маємо в виду сьогоднішнє обвинення людей у предательстві Родини, якось практикують, коли нічого общого немає із тим гріхом, коли то надумано і коли це хочуть чоловіком розправити. По-настоящому, якщо чоловік предав якісь тайни, навредив державі, це предательство. Но сьогодні іменно тема, що предательству Христа предшествует падіння і вхождення в чоловіка беса. То, що чоловік віруючий має свободу во Христі, завжди чувствує свободу вибору. Він способний управляти собою, навіть мислями. Навіть на мисленному уровню, на ментальному уровню чоловік може вести, повністю відсікати чужі думки. Чоловік невіруючий – це двір, у який біси, пси і всякі гади заходять і виходять свободно. І все, що сатана подиктує чоловіку невіруючому у середині, чоловік по собственному безумі починає вважати, що це його думка, не підозрюючи, що він уже просто медіум, посередник, його тілом уже управляє сатана. Сьогодні маємо одного святого, преподобний Ніл Столбенський. Він подвизався у началі 16 віка. Що інтересно з його життя, як обично, такі іноки подвизалися в одиночестві, ходили в ліса, щоб там подвизатися. Но вдумайтеся, сатана там десь далеко в лісі виганяв оттуда подвижника. Почему? Да потому що рост духовний подвижника завжди страшив бісов. І вони являлися йому в виді звірів, гадів, наганялися, нападали на нього і якісь ніякі ілюзії робили йому, а він все відганяв, все то крестом. Благословляв і відганяв. Одного разу, коли вже сатана видів, що нікого не слухає, направив на нього розбойників. Оті прийшли, щоб поживитися, бо завжди розбойники думають, що в церкві є золото. І нині маса грабежів йдуть до церкви лише з одним наміром. Там якісь багатства великі. І ті прийшли до святого, а він вийшов їм на зустріч з іконою Божої Матері, моляся о їх жесточайшому осліпленню. Що такі бандити? Це люди, у котрих уничтожена чоловічність. Вони зовнішньо красиві, будучи нічтожеством, посліднім, в котрому все живое умерло. Ні сім'ї, ні друзів. Це з одного боку бандити, з другого боку кандидати у предателі. То хворі люди, хворі, серйозно. Но коли вони увиділи святого з іконою, то їм все привиділо, що за святим повно солдатів, воїнів. І вони перепудилися і призналися в святому, і тут вже просили прощення, каялися. Прости нас, ми думали, нам все виділо. Отпустив їх святий з миром. Яка їх доля була, ми не знаємо. Бо зачастую і многі з розбойників, видя своє безум'я, каялися і справлялися. Но головне, що у життю всього святого іще був другий случай, коли він перейшов на Столбенський остров на озері Селігер, і там пустий остров, заросший там лісом, нікому не нужний був. Він тамся поселив, викопав пещеру, тамся подвизав, молився. Сатана й той прийшов, звірі на нього нападали, гади, одганяв їх, а якщо не вдалося, що зробив, що май позорно є і для многих людей. Сатана йде в ближайше селення і розпалив
невелику групу людей, таких нецерковних, щоб вони повіли людям, що якийсь чужий монах пішов на тот остров, котрий до того нікому не нужний був, а об'явити, що остров дуже цінний. Якийсь там чужий зайшов, давай тут проженемо його, а якщо ні, то хоч вирубаємо на острові вшиток ліс, а ліс спалимо, або там і згоріла і його келія. Можна представити собі, яке біснування було в цій групі людей, що вони під давленням сатани готові були екологію губити, ліс порізали, потім тут все спалили. Но ліс згорів, а келія осталася. Опозорні люди одійшли, хоча пущали чутку, що там хочуть пшеницю сіяти. Це ще раз указує, що є бандити, котрі сформовані у банди. А от є люди, котрі мають дух такий розпущений, вони не беруться у групи, но дух злодійства, дух злочинства у них прибуває, і коли приходить в душу сатана, такі нецерковні люди нарися групірують у банду і вже являють собою організована група. Так от такі бандити прийшли після того, як уже острови Хащу спалили, направили туди бандитів. Бандити хто такі? Вони йдуть. Ето, повторимося, нещасно прокляті, ослабші, осліпші, оглухші духовно люди. Но хитрі, підступні, котрі страха Божого не мають, пішли бити святого, бо там може в нього якісь сокровища. І пішли на остров, а казали, де твоє багатство? Ну, святий як сказав, яке багатство святого? О, там йдуть у келію, там моя ікона, найголовніше моє багатство. А вони рванулися до його келії і дійшли до ікони, і там осліпли всі. Порозумівши, що вони покарані Богом, почали просити святого, щоб їх простив, щоб їм Бог вернув зрення. Но в будь-якому случаю святий їх милує, відпущає їх з миром, зрення сліпим вертається. Но завжди ми із життя нинішнього святого маємо пам'ятати, якщо чоловік не вірить у Бога, то в будь-якому случаю, рано чи пізно, він стане бандитом сьогосвітнім. Не обов'язково у якійсь групі. Іноді злочинці живуть одиноким життям. Вони собі якісь там садовники незаметні, якісь там художники, а по вечорам йдуть і роблять свої злочини, тому що не вони то роблять. У душу Іуди войшов сатана, і він став предателем. У душу любого чоловіка зайде сатана, чоловік стає опасний і не тільки для своєї душі, а й наносити вред другим людям. В этом отношении именно так важно помнити, що свобода во Христі – это не просто красиві слова, это реальність. І християни завжди почувствували в собі оту радость духовну, і за ту радость ніколи б не поміняли ні на які сьогосвітні приманки. В принципі, ще один елемент може по життю святого повісти. Бандити, коли нападають на чесних людей, одно непреложне правило знають. У них люди стріляти не будуть. Чому? Ніхто не хоче мати на душі своєї убійство, навіть бандита. Ето бандити знають і сміло йдуть під пулю, зная, що чоловік чесний лучше потерпить сам, чим би стрілив злочинця. Чому сьогоднішня тема? Господь призиває всіх людей бути свободним во Христі. Віра во Христа робить нас свободними. Віра во Христа дає нам базис для того, щоб ми були способні бути Богу нашому, Богу любві і самі жити в любві, самі жити в радості духовній, сіяти ту радость, бути буквально проповідниками радості спасіння во Христі Ісусі. А не так, як многі люди, котрі стали злочинцями, а потім, безумовно, накравши гроші, що нині чоловік багатий, собі легко любий пост купує, впродь до міністерського, любий депутатський пост забирає, а потім люди страдають. Молім Бога, щоб Господь навчив нас ніколи не продатися ворогу Христовому, не продатися тому стані, коли чоловік довго не сповідався, не причащався, не молився, не постився і вдруг став проходним двором для сатани і осатанів,
щоб этот стан ніколи з наших людей не наблюдався. Ну, щоб всі люди наші любили Господа, любили свободу во Христі і любили б завжди ніколи не забувати, що на страшному суді Господь буде приймати нас по чистоті серця, по тому, як ми любили, як ми сокотили свободу во Христі, як ми сопротивлялися наветам сатанінським. Ведь кресне знам'я – це і є меч, котрим ми відсікаємо сатану. Причому хоч 100 раз стане хрестити, не боятися, не ганьбитися, бо так поступаючи, будучи воїном Христовим, з мечом у руках духовним, ми тут на землі будемо способні бути свободні во Христі, способні бути настоящими патріотами своєї сім'ї, своїх родичів, своєї держави, ну а у вічності разом зі святими і з преподобним Нілом Столбинським зможемо наслідувати Царство Божоє. Амінь.